Сьогодні християни східного обряду відзначають преображення Господнє. Його ще називають яблучним спасом. В цей день традиційно свячують яблука, груші, сливи та інші фрукти і овочі нового врожаю. Подробиці у сюжеті. За давнім звичаєм на Спаса віруючі приносять у храм для освячення повні кошики овочів і фруктів. Звичай цей пов'язаний із традицією перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати. Сама подія свята передбачала того, що про те, як Ісус Христос, вже виявивши своїм апостолам про те, що ось має вже бути його страждання і смерть, бере з собою трьох своїх учнів – Петра, Якова і Івана, йдуть згідно з церковною традицією, бо зрештою не є записано в Святому Письмі, як це відбулося, але згідно церковної традиції, церковного передання, вони йдуть на гору Тавор, де Христос відкриває такий, немов би, не всю своє божество, а лише промінчик. І на що апостол Петро, як перший, каже: «Добре нам тут, Господи, бути з тобою». І що настільки вони були цим захоплені. Ці ж самі три апостоли були і також присутніми при страстях Господа в Оливному гроді, так, коли Ісус страждав, ось вже в цю ніч, коли його мали видані. Ті ж самі троє. І тут є переміна, тобто в той спосіб, що Господь ще раз об'являє свою славу, своє божество. Бо все ж таки, перебуваючи, сам Бог, який перебував на землі, він жив і проживав як звичайна людина на перший погляд. Але хоча він ходив і свідчив, він показував, як можна, будучи простою людиною, дійсно сповняти оцю велич і повноту такого правдивого, зараз, як ми кажемо, християнського життя. Яблучний спас – таку назву свято отримало від імені язичницького бога Спаса, якому присвячувався врожай і стиглі плоди. Спочатку спасів було багато – грибний, хлібний, ягідний. Найбільш відомими стали три – медовий спас, горіховий та яблучний. Цей час якраз Спаса є моментом також особливим, крім того самого свята торжества такого Господнього, так, є ще святом в час дозрівання цих всіх переплодів, тому і ми їх несемо і отримуємо благословення на те, щоб дійсно ті плоди, окрім того, подякувати за те, що ми їх отримали в цьому році, і просити завжди на врожай на наступний рік. Свято Преображення Господнього або Яблучний Спас вважається передвісником проходу осені. За народними спостереженнями, ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими, тому й кажуть: прийшов Спас, готуй рукавиці про запас. А також цей день передбачали погоду: якщо на Спаса сонячно, значить такої осінь буде, якщо хмарно, то осінь буде дощова.